Європейське агентство лікарських засобів планує на тиждень раніше розглянути питання щодо затвердження вакцини від коронавірусу Pfizer BioNTech. Тим часом масова вакцинація наповну продовжується у Британії та США і Канаді. У цих країнах використовують той самий препарат. Тож, коли масова вакцинація розпочнеться в Європі та скільки часу на неї чекати українцям – дивимося у наступному сюжеті. Масова вакцинація в Європі може розпочатися вже через 10 днів. Європейське агентство лікарських засобів перенесло затвердження вакцини від коронавірусу Pfizer BioNTech. Агентство планує затвердити препарат вже до Різдва, а не наприкінці місяця, як очікувалося раніше. Маємо хороші новини. Агентство розпочне роботу раніше, у нас є надія. Я вже повідомила главам держав і урядів, що доступ до препарату буде найширшим. Протягом тижня вакцина буде схвалена. Німеччині заявили, що вакцинація повинна розпочатися одразу після отримання офіційного дозволу від Європейського агентства лікарських засобів. Очікується, що проведення вакцинації препаратом Pfizer BioNTech розпочнеться ще цього року, ймовірно, 26 грудня. Тим часом Велика Британія, США та Канада вже наповну проводять вакцинацію цим самим препаратом на офіційному рівні. За перший тиждень у Британії прищепили майже 140 тисяч осіб. Це дійсно хороший початок програми вакцинації. Минуло 7 днів, і ми зробили таку кількість щеплень. Англія – 108 тисяч, Уельс – 7897, Північна Ірландія – 4 тисячі, Шотландія – 18 тисяч. І ця кількість буде збільшуватись. Вчена рада Франції повідомила, що в період вакцинації заходів безпеки потрібно дотримуватися ще найближчих 6 місяців, адже стільки часу необхідно для того, аби вакцинувати 1,5 десятка мільйонів жителів країни, які віднесені до групи ризику. Ми будемо розширювати поняття групи ризику по мірі надходження препарату, але поки першочергово в списках знаходяться 14 мільйонів чоловік, у яких зараження може обернутися тяжкими наслідками в зв'язку з їх віком, супутніми недугами або через місце роботи. У Туреччині теж заявили про наміри закупити 25 мільйонів доз вакцини Pfizer BioNTech, а поки ж Туреччина планує розпочати щеплення препаратом CoronaVac китайського виробництва, яку вже замовили у кількості 50 мільйонів доз. Нині ж на вакцину чекає і Україна. Першу партію препарату у рамках глобальної ініціативи COVAX Україна мала отримати наприкінці першого, початку другого кварталу 2021 року. Цьому Міністерстві охорони здоров'я розпочали перемовини з виробниками, аби розпочати щеплення населення ще в лютому. Окрім того, зараз ми наполегливо працюємо з виробниками, в яких ми закуповуємо, будемо закуповувати вакцини. Це всі виробники, які зараз проходять, в тому числі, стадії сертифікації своїх вакцин, які вони виготовили і пройшли всі клінічні випробування. В нас є вже всі пропозиції, ми просто їх відшліфовуємо. І головне, ми намагаємося, щоб ці вакцини прийшли в Україну як мога раніше, тобто хоча б перше вакцинування, щоб ми розпочали, ми поставили себе за мету, починаючи з лютого наступного року. Напередодні МОЗ України розробило чіткий план вакцинації. Кількість людей, яких держава зобов'язана вакцинувати за власний кошт – 21 мільйон громадян. Найперше буде проводитися щеплення серед медичних працівників, військовослужбовців, працівників освіти, нацполіції та Національної гвардії, а також працівників соціальної сфери, хворих віком від 60 років, які зареєстровані у районі обслуговування лікувальних закладів. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут». Перед новорічними святами кількість покупок в інтернеті збільшилася. От тільки гроші перевели, а товару не отримали. Шахраї у соціальних мережах отримують кошти від покупців, а тоді зникають без сліду. Чи є шанс знайти та покарати їх? Та як не потрапити на шахрайський гачок? Детальніше про це далі у сюжеті розповість Тетяна Собко. Українці все частіше купують товари в інтернеті, особливо перед новорічними святами. Довіра до онлайн-магазинів іноді грає з людьми злий жарт. Це Юлія, і вона стала жертвою шахраїв в інстаграмі. Я хотіла собі саме шкіряне взуття. Доставка повинна бути найближчі дні, 1-2 дні. І, звичайно, передплата. Я оплатила всю суму, це було 890 гривень. Проте через 2 дні я почала писати і вже почала нервуватися, адже взуття я не отримала. Мені не відповідали, мене ігнорували. Дівчина говорить, що онлайн-магазин зовсім не викликав підозр. Позитивні відгуки від покупців, коментарі, фото та описи. Коли я почала їм писати вже, сторінка була заблокована. Але я не знаю, чи вони мене заблокували, сторінка далі працює. Наразі на сторінці немає жодного фото, жодного відгуку. Просто є їхній логотип,
цієї фірми і все. І подібних історій тисячі. Одяг чи побутова техніка, смартфони тощо. Перед новорічними святами кожен третій українець купує товари онлайн. Покупки в соцмережах завжди небезпека. Методів обманювати людей наразі стає все більше і більше. Ну, серед найпоширеніших це способи, які пов'язані напряму з неуважністю людей, які тим чи іншим чином розповсюджують свої дані. Аби не потрапити на шахрайський гачок та зробити онлайн-шопінг безпечним, потрібно дотримуватися елементарних правил. Але просто треба бути максимально уважними і обережними при тих самих онлайн-покупках. Замовляти, ще раз хочу повторитися, тільки на якихось офіційних сайтах. Якщо ви раніше, наприклад, не були знайомі з інтернет-магазином, бажано до нього не звертатися, або якщо і звертатися, то знайти людей, які вже там замовляли і були задоволені, скажімо так, покупкою. Також в цьому випадку рекомендую не дивитись на відгуки на тих же самих сайтах, так як будь-який відгук зараз можна написати від руки, так, ну, це може зробити будь-хто. Тобто ця інформація не є достовірною на 100%. В Україні торгівля в інтернеті не досконала, там власні правила. Також люди через свою необізнаність стають жертвами шахраїв. Перед покупкою в інтернеті потрібно чітко розуміти, що гроші ви перераховуєте на свій страх та ризик. Люди підв'язують картку, люди похилого віку, ну, наприклад, якщо їм щось розказувати, то вони ну, досить часто вірять і не перевіряють інформацію. Ну і для них ці онлайн-процедури досить важкі. Не завжди грамотні в оформленні всіх покупок і так далі. Коди свої там дивляться, плюс зараз різні спам-розсилки, коли надсилають для того, що людина довіряється, ведеться на всякі конкурси, псевдо і так далі. Покарати нечесних інтернет-продавців можна. Потрібно написати заяву на них до кіберполіції. І якщо правоохоронці доведуть нелегальність підприємства, то йому загрожує штраф із конфіскацією товару. Ошукані покупці повернути гроші зможуть лише через суд. В Україні за останні 5 років кількість кіберзлочинів зросла в 2,5 рази. Кіберполіція фіксує зростання таких видів злочинів, як втручання в роботу інформаційних систем та їх навмисне походження, пошкодження, незаконне збирання, зберігання, використання, знищення, поширення персональних даних та інформації з обмеженим доступом, створення каналів розповсюдження зброї та наркотиків, незаконні фінансові операції, в тому числі з цифровими валютами, крадіжки та шахрайство в мережі інтернет, спам та вірусні програми. Зростанню кількості випадків ошуканства сприяє і війна на Донбасі. Багато злочинців, які створюють шахрайські інтернет-магазини, живуть саме на окупованих територіях. Тому навіть якщо кіберполіція розкриє злочин, винуватців буде затримати непросто. Тож будьте уважними і бережіть вміст своїх гаманців. Тетяна Собко, Олег Стойчик. Новини «Правда тут». День Святого Миколая вже наближається, а це означає, що незабаром усі слухняні дітки отримують під подушки свої подарунки. Наші кореспонденти теж із проханнями завітали у гості до Святого Миколая. Як же потрапити у резиденцію чудотворця та що чекає там? Дивіться далі у сюжеті. До Дня Святого Миколая залишається декілька днів, тож сам святий щодня приймає замовлення дітлахів на подарунки. І заповідним бажанням на зустріч з Миколаєм приходять не лише діти, а й дорослі. Цим бажанням сором'язливо поділився маленький Марко. Я хочу, щоб у мене було сестричка. Коли я стаю, я завжди бачу, що там подарунки. І ладаюсь. Святий Миколай із усмішкою на обличчі розповів, що діти стали більш розуміючими. В їхніх листах все частіше можна зустріти духовні бажання. Наприклад, Маринка у своєму листі бажає, аби люди стали більш щирими один до одного та щоб у світі не було зла. А як почитаєш, це вже не по-дитячому, це вже по-дорослому. Вона мислить, вона робить оцінки певні, правильні оцінки. І дай Боже, щоб, знаєте, не порушити оцю таку дитячу, дорослу вже любов до життя. Нічого матеріального воно не вічне.
поряд з тими речами треба загадувати ті бажання, які приносять радість усім, від яких буде всім добре. Резиденція чарівника у дзвіниці Києво-Печерської лаври буде працювати до 25 грудня, аби кожен охочий встиг потрапити до Миколая. Тут гості мають змогу познайомити життя Миколая у вигляді коміксів. Також малеча у захваті від виставки старих іграшок, яким у свій час гралися їхні бабусі та дідусі. Як зазначає сам чарівник, різочок діточкам не приносить, але закликав робити добрі справи не лише перед новорічними святами, а й впродовж року. Аби відвідати резиденцію, потрібно заздалегідь домовитись про зустріч особисто. Миколай з радістю знайде час для кожного, хоч і через карантин він приймає кожну дитину окремо. На жаль, ми трошки зменшили наші можливості згідно карантинних вимог. Коронавірусна інфекція пройде, і ми зможемо більше прийняти наших діток. Як зазначають фахівці, різдвяне новорічні свята – це не лише приємно, а й дуже корисно для психіки дитини. Для малечі атмосфера свята вже багато чого означає. У дитячій підсвідомості відчувається любов та піклування. А віра в чарівників, таких як Святий Миколай або Дід Мороз, сприяє набуттю тих позитивних емоцій, які допомагають у дорослому житті. На мій погляд, якщо ми це віднімемо у наших дітей, я думаю, что злость негатива в этом мире прибавится. А его и так очень много. Давайте уже хоть нашим детям, пусть у них будет позитив. И чем позитивнее детство у ребенка, тем гораздо более он будет защищен от стрессов в будущем, тим гораздо більше буде стабільна його психіка. Тож не забувайте вірити в диво, робити добрі справи та дарувати подарунки своїм близьким протягом усього року. Бажаємо зимового дива та гарних свят. Дарина Паншишина, Ксенія Корж, Богдан Сем'янів. Новини «Правда» тут. Понівечені автівки та один загиблий. На Вінниччині у селі Писарівка напередодні відбулося жахливе зіткнення трьох автомобілів. Водій легковика «Шкода» зіткнувся з позашляховиком «Ауді Q5», що знаходився попереду. Від сильного удару автівку відкинуло на зустрічну смугу руху, де сталося ще одне зіткнення із вантажівкою «МАН». Внаслідок аварії травмувалося двоє водіїв іномарок та пасажир позашляховика. На жаль, 46-річний пасажир помер від отриманих травм ще дорогою до лікарні у кареті швидкої допомоги. Усі обставини автопригоди зафіксовані слідчо-оперативною групою поліції на місці події. Причини аварії будуть встановлені після проведення низки експертиз в рамках відкритого кримінального провадження. Таке правопорушення карається до 8 років ув'язнення.